Ярослав віджимається у гримерці. Так не м'язи гартує, а готується вийти на сцену. У спектаклі пригоди небравого вояки Шрамка грає пораненого бійця. До ролі ставлюсь дуже позитивно, тому що всі навіть... В колективі дуже багато, коли зрозуміли, що це тема про війну, думали, що це буде щось таке дуже... Знову всі будемо там плакати, знову будемо давити сльозу із залу. Сльозу давити будемо, але тільки від реготу, бо тому що треба трішечки якось, мабуть, переосмислити, які б ці важкі події не були. Але трішечки з іншого кута зору подивитись на це все, щоб, можливо, комусь десь стало легше. Медсестра, сеперша та уролог Тетяна. Одразу стільки ролей в команді виконує Вероніка Голованьова. Каже, вистава просякнута добрим гумором. Особисто на мій жіночий розум, що чоловіки там знайдуть дуже багато цікавого, такого, що можна посміятися. І особливо хлопці, ті, які служили в армії або воювали, то зрозуміють майже 100% того гумору, тих жартів, які закладались, і тих думок. Тобто це в першу чергу. А для тих людей, які хочуть просто прийти відпочити, то вони теж нормально зайдуть. А ось готується за кулісами і сам небравий вояка Шрамко. Цю роль вживається атовець Ігор. Розповідає, як сам воював на сході країни і на щиток знає, як важко буває на передовій. Я шукав якраз комедію, тому вона несе терапевтичний ефект для тих людей, які знаходяться. Тут медсестра і Шрамко, вони якби втягують в гру пораненого, щоб не витягнути його зі стану, в якому знаходиться. Посттравматичний синдром, це по-іншому називається. Тому ми ось так от через гру, через прикольчики, через жарти. У виставі головний герой – не геройський. Горілкою іноді п'є, у військових картах погано тямить, та й сам незграбний з пивним черевцем замість кубиків. З гімном в атаку не йде, голими руками гусени з танків не розриває, ще й співати не вміє. Події у виставі автобіографічні, каже автор роману. Тому був зворушений, коли актори взяли за основу його твір. Головне, що намагався передати в п'єсі, це атмосфера, дух, той, який був в 14-15 році. Але дуже сильний дух і патріотизм, з яким ми перемогли. Актори показували військові будні через жарти. Кажуть, навіть на війні головне – не треба втрачати голови та дивитися на усе з гумором. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, Телеканал «Відкритий».